Травень – це місяць краси та символ зародження нового життя. Недарма саме в один із травневих днів ми святкуємо день народження вже такого рідного економічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Дорогий економічний, ми, твої студенти, бажаємо рідному факультету нових звершень, зміцнення, наснаги, живі дознань. І щоб незабаром у твоїх стінах знов пролунав гучкий сміх студентів, викладачів та гостей Центру «Дія Бізнес». Наш любий факультет став альма-матер для багатьох великих людей. І ми не сумніваємось, що ще тисячі героїв України та світу пройдуть через стіни економічного факультету. У цей складний час наш факультет продовжує розвиватися. Усі ми знаємо, що попереду мирне та квітуче майбутнє. І це у наших руках, бо ми – це сила. Кожен студент економічного факультету – це майбутня рушійна сила для посилення та розвитку нашої батьківщини. Наше покоління – це тил і гордість нашої рідної землі. І ми, як ніхто інший, є надією і сонячним промінням перемоги. У міцності нашого тилу виражається сила економічного та морального потенціалу нашої рідної та непереможної України. Наразі, у часи війни, ми є учасниками освітнього фронту і не плануємо зупинятися. Навчаючись, ми також робимо внесок у подальший прогрес в боротьбі проти агресора. Тому, коли настануть мирні часи, ми з запалом будемо відбудовувати нашу вільну та процвітаючу Україну. Ми – майбутнє нашої країни. Тож давайте зробимо все, щоб весь світ дізнався, в якій чудовій державі ми живемо. Ми щиро вдячні усім нашим військовим, бо кожен день вони оберігають наш спокій та дають надію на світле та мирне майбутнє. Кожен з нас підтримує, вірить у них та допомагає. Наша сила у єднанні. Підтримці одне одного. Разом ми відбудуємо нашу країну і з нашою допомогою Україна стане найпрогресивнішою державою. Запорука перемоги – це виконання свого покликання. Потужна економіка – наша головна мета. Живи та квітни, коханий економічний! Друзі, привіт! Мене звати Олександр, я випускник 2009 року. Вітаю вас з прекрасним святом, Днем факультету. Передаю вітання зі Сходу. Сьогодні ми доставили гуманітарку для наших воїнів. Я хочу побажати кожному з вас вірити в те, що ми переможемо. Ні в якому разі не опускати руки, де б ви зараз не були, за кордоном чи в Україні. Ми всі повинні з вами розуміти, що настане час, коли нам треба буде повернутися до роботи. Кому, як не нам, відновлювати економіку, будувати, створювати і споглядати. Можливості, які відкриються для нас, з вами, для нашої країни, це неймовірний шанс зробити щось важливе для майбутніх поколінь. На нас, з вами, дуже велика відповідальність. Давайте її не про... Вірю в вас. Надважливо розуміти те, що кожен із нас має відповідальність на своїх позиціях. Хтось у волонтерстві, хтось у підприємництві, хтось в громадському середовищі, хтось на рівні держави. І це потрібно завжди пам'ятати. Немає малого внеску, є велика відповідальність. І навіть маленька дія здатна до великих зрушень. Я, як випускник економічного факультету КНУ імені Тараса Шевченка, з гордістю можу заявити, що альма-матер має значення. І має значення те, з ким ти відбувався як людина. І становлення як особистості, і перші мої знайомства тут в Києві. Люди – це найбільша цінність. Найважливіше те, що може бути – це люди, які поряд з нами. І я щасливий від того, і я багатий від того, ті люди, які мене оточують. Наша громадська організація «Ініціативне покоління», дякуючи якраз таким людям, які небайдужі, які щоденно готові віддавати всі свої сили, аби допомагати іншим, і є тією основою для того, щоб відбудовувати нашу державу. Тому що кожен із нас – це є ця держава. Держава – це не щось видумане. Це кожен, це ти, це я, це твій друг, це твоя родина.
І тільки від нас залежить те, що буде з нашою державою, те, де ми будемо жити і як ми будемо жити. Разом до перемоги! Дорогі студенти, випускники, викладачі, вітаємо вас на факультету і щиро віримо, що наступного року будемо святкувати поруч з вами у вільній, незалежній Україні. Бажаємо вам, студенти, випускники, знайти своє професійне щастя, побудувати успішну кар'єру. Ми, як компанія-роботодавець, залишаємося в Україні, продовжуємо підтримувати економіку заради успішного майбутнього кожного з нас. Бережіть себе і до нових зустрічей! Дорогі друзі, щиро вітаємо вас з чудовим святом – Днем економічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Це свято, якого немає в календарі, але яке вже стало родинним і на яке щороку ми чекаємо з нетерпінням. Сьогодні ми відзначаємо 78-річчя факультету у військовий час в умовах повномасштабного вторгнення загарбника. Наша місія сьогодні не просто зберегти традиції, рейтинговість та непохитний авторитет нашого факультету. Ми маємо згуртуватись нашим родинним факультетським колом ще міцніше, сповнитись рішучості і незламної віри в квітуче майбутнє нашої ненької України. Нехай в серці кожного із нас буде непохитна впевненість, що ми впораємось з усіма викликами і станемо ще сильнішими. Шановні викладачі, творчого натхнення вам, успіхів, креативних, мотивованих студентів, як сьогодні, в ці складні часи, так і на майбутнє. Шановні студенти, знання, які ви отримуєте зараз, стануть у постійній нагоді вже у найближчому майбутньому. Ніхто не сумнівається в нашій перемозі, яку кожну хвилину своїми героїчними вчинками наближають Збройні Сили України. Дорога факультетська спільнота, від щирого серця бажаємо усім нам скорішого мирного неба над головою. Зичимо сили та незламності духу кожному в цей непростий час, натхнення та невпинного руху вперед. Нехай економічний факультет розквітає і плідно розвивається на благо світлого майбутнього нашої непереможної України. Дорогі друзі, попереду нас чекає відбудова та відновлення нашої держави, до якої кожен з нас має долучитися на своєму фронті. Наша місія – потужно підтримати наукову та освітню сфери, щоб всім разом створити економічне диво. Єднаємося заради спільного майбутнього під мирним небом. Перемоги нам! Слава Україні! Ою лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Твою Лузі, червоною.